Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! І знову з вами програма «Відкрита Біблія» і я, пастор Олександр Руденець. Ми раді, що ми маємо отакого способу єднання між вами, тому що Слово Боже, воно мусить мати когось, хто буде його впроваджувати в життя. От воно надруковане у книжках, колись було на папірусах, сьогодні на папері, сьогодні є вже електронні носії, сьогодні ви можете в інтернеті тільки клікнути і будь-які тлумачення, і мовою, яку ви знаєте, ви відшукати якесь місце писання, яке вас цікавить, але хтось його має озвучувати і тлумачити. І, власне, така ціль була і створення нашої програми. І завжди у цій порі ми приходимо до вашого дому із доброю звісткою і Словом Божим. І сьогоднішнє послання, воно є особливе. Якщо ви десь там зайняті чимось, рекомендую вам зупиніться, зробіть маленьку перерву і прислухайтесь. Я вірю і знаю, тому що сотням тисячам людей, мільйонам, це послання, ця істина, цей секрет, цей принцип, це правило, універсальне правило, змінило життя. Воно змінювало цілі народи, цілі нації, країни, епохи і людей. Йтиметься сьогодні про такі поняття, як мову нашу, про що ми говоримо, які слова ми озвучуємо, що бринить на наших устах від тої хвилі, як ми пробудились, аж до того часу, як ми відійшли до сну. Чим наповнені наші уста? І то, власне, цікаво, що не в тому плані я хочу сьогодні говорити, ну, про що ми говоримо, там, про життя, про якісь елементи життя, чи про якісь поняття, чи ще про щось. Але який зв'язок того, що ми говоримо, є з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. З тою ситуацією, яку ми маємо на сьогоднішній день, виявляється прямий. Для цього я прочитаю епіграф, який відправить нас у цю чудову мандрівку в Слові Божому і яке відкриє наші очі. Помолимось, давайте. В ім'я Ісуса Христа я молюсь, Господи, разом з моїм глядачем, щоб Ти відкрив йому серце і дух, і очі духовні, щоб ця людина отримала откровення, і життя її змінилось під дією Твого Слова. Благослови її. Торкнись її, Дух Святий, зійди просто туди, в ту оселю, в те місце, де ця людина є сьогодні. І хай Твоє Слово впаде туди, як насінина, закоріниться, виросте новим чимось, витіснить зайве, займе свою солідну позицію, своє солідне місце і змінить життя на краще. Славлю Тебе за це і дякую Тобі. Амінь. А Слово Боже записано це у посланні святого апостола Павла до римлян, 10 розділі, і прочитаємо 8, 9 і 10 абзаци. Близько тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами і сповідуємо для спасіння. Йдеться про дві стратегічних речі, два стратегічних місця, дві особливих території, які є феноменальними у плані Божому. Одне з них – це серце людини, а інше – її уста. Отож, ми прочитали, що серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. І традиційна школа християнська всіх конфесій, певно, пояснює це так, що коли ми повіримо в Господа всім своїм серцем, тоді Він прийде, і це є дар Божий, і це справді так. Все починається з цього. Це є точка відліку, від якої починається оцей феномен, оцей секрет, оце правило, яке діє в житті кожного, про яке я проповідую вам. Тому треба покликати Господа, повірити в те, що Він є Син Божий, Христос є Син Божий, Ісус є мій Спаситель, Він прийде в твоє життя, і тоді в тебе зародиться в серці віра. Отож, перше місце –
це серце дає віра. І віра – це щось таке, що є присутнє. Бог вже присутній в твоєму серці. Він вже живе в ньому. Ти вже християнин. Кожен з вас називає себе християнином. Ну, думаю, що здебільшого. І дійсно, Бог є вашим Богом, ви є його дитиною, він живе в вашому серці. І ось ви живете своє християнське життя. Воно наповнене і радощами, і труднощами, і бідою, і горем, і щастям, і якимись світлинами, і темними плямами, і горами, і долинами. І всі ми такі ж, всі ми одинакові. В кожного просто по-різному складається доля, і плин життя триває своїм шляхом. І зрештою, за час нашого життя не раз до нас приходять невдачі, приходять хвороби, приходять якісь злі люди, якісь пастки потрапляємось, десь в якісь кредити, може, потрапляємо, чи хтось мимоволі так крок за кроком і не зогледівся, як вже в залежності в якійсь, і не можна вишкребати звідти. Можливо, якісь конфлікти в хаті, вдома, та неможливо, бо в кожній хаті вони бувають. І ось ці речі називаються такими долинами життя, трудними, тяжкими речами. Як виходити з них? Як жити так, щоб траплялось менше їх? В молитві Господній «Отче наш» є прикінцева фраза така. «Не введи нас у спокусу і визволи нас від лукавого». Цебто як? Цебто Бог вводить в спокусу, а сатана такий крепкий, що ми тільки й просимо: «Господи, ледь не з'їв, сховай мене від нього, аби він мене не впіймав. Храни мене від лукавого». Трохи це не так, просто я вам сьогодні хочу розказати цей принцип і зрозумійте його, будь ласка, в ім'я Ісуса. Так от, коли повне наше серце Ісуса Христа, але ми в труднощах, а так буває і не раз, тоді є один секрет. Друга частина цього вірша, друга річ, про яку часто християни не знають, скоріш за все не знають, або просто не думають, чи просто не користаються, чи із-за лінощів, чи із-за того, що я так, як всі, дивлюсь, як в світі, так, як і я, а більшість так живуть, про людське око. Так от річ інша – це і сповідання уст. Що ми говоримо? Часто ми дуже здорово і гарно віримо, і довіряємо Богові, і ведемо себе правильно, і як правило, а це однозначно. Якщо людина стає християнином і змінюється її серце, і Христос уселяється туди, її життя змінюється, її мораль змінюється, її етичні норми змінюються, вона стає кращою, вона не робить зла, зрештою вона не лихословить своїми устами. Діваються ті слова, які були за кожним словом колись, бур'яни, отакі кукілі в мові людській, яку насіяв сатана між пшеницю чистих слів Господніх. І крім цього всього, одною річчю, феноменальною річчю, якою я хочу вам сьогодні відкрити секрет, треба користуватись, це є наша мова. Що ми сповідуємо? Про що ми говоримо щодня? Це так важливо. Виявляється, що кожне слово, яке ми кажемо, це як маленьке насіння. І в кожної людини ніби є два голоси, як би скажемо. От перед вами стоїть якийсь вибір. Вам треба завтра йти влаштуватись на роботу. І треба йти на співбесіду, подати там резюме і так далі. І один голос каже: «Ти та навіть і не думай, це не з твоїм щастям, ти не підходиш, це не твоє місце, і не йди собі, і геть тобі, геть, і навіть і не рипайся». Інший голос каже: «Що ти Божа дитина, Бог з тобою, Бог тобі допоможе, іди, і все, що ти не зможеш сказати, як колись апостоли, не бійтесь, що вам казати на великих трибунах перед великими людьми, Бог скаже за вас все». І от людина стала і розгубилася. Кого слухати? Того чи того? Того чи того? І вона мусить когось послухати. Так ми й робимо в житті. Ми когось слухаємо, чи той голос. Ми приймаємо якусь точку зору. Як правило, це точка зору із цього світу, який ми бачимо. Ну, так воно і є.
Ну, глянеш, так воно і є. І всі люди так кажуть. І подивишся на правду. Я мушу довіряти оцьому прагматичному голосу, який показує оцей світ звичайного. Але Божий голос, Слово Боже, Боже покликання, яке завжди на добро, він є з незвичайного світу. Він світу чудес, він світу сили, він світу більшого, ніж може статись на цій землі. І рідко хто слухає того, тому що це не є традиційним мисленням, тому що це не є так, як всі. Це особливо. Бог сказав, вставай і йди, і ти виглядатимеш диваком в очах тих людей, отої сірої маси, які банально дивляться на все одинаково. Але послухай саме той Божий голос. А якщо ти його почуєш, ти перший раз скажеш, і ключове слово «скажеш», ти скажеш, я піду, тому що дійсно Бог мені допоможе, а чому б і ні? От в мене є отакі от чесноти, достоїнства, от візьму і спробую, от встану і піду, і зроблю. Потім, ай ні, знов той голос знов починає тягти в той бік, ні-ні-ні-ні-ні. І отак ошарпає нас, в кінці кінців, чим ти більше разів будеш говорити те, що ти кажеш, те ти і зробиш. Тобто, вербальна наш феномен вербальний, слів наших, те, що ми кажемо, наша риторика, виявляється, формує наше життя. Формує наше життя. І коли послухаєш людей, один негатив. Люди нарікають. Люди тільки встала зранку, то те болить, зміряла тиск, там то температуру, ще щось, в каструлі нічого нема, і все то розказує сама собі. Сама собі розказує. Замість того, щоб встати і сказати, ой, щось трошки там, ну, нічого, пройде, це зранку, тиск завжди зранку, пройде за годинку. Прийшла туди так і так бути оптимістом і говорити, це так важливо говорити, любий мій глядачу. Що говориш ти? Чим наповнені твої уста? Знай, що те, що ти кажеш, воно спочатку, перший сигнал, воно отримує право на життя. Спочатку ти послухав якусь пораду, або від сатани, або від Бога, або позитивну, або негативну. Потім ти починаєш ісповідувати. І тут написано, хто ісповідує для спасіння, хто ісповідує устами для спасіння. Спасіння не тільки від пекла до раю. Біблія має також багато порад прямої дії. Не тільки глобальних і якихось там есхатологічних у майбутнє, але як жити сьогодні? Це одна із таких. Вона каже, устами і сповідуємо для спасіння. І якщо ти сьогодні в поганій ситуації, ти встав рано, ти її озвучив ту погану ситуацію ще раз, то ти ще додав її життя, ще додав її вітамінів. Замість того, щоб встати і сказати, я нічого не хочу чути, не хочу нічого знати і думати навіть, не те, що казати про це. Я є Божа дитина, мій Бог сильніший. Той, хто за мене, той сильніший за того, хто в цьому світі. Це не мій бій, це не моя війна, це війна мого Господа. І я стою проти цієї ситуації. А голос каже, такі хвороби хронічні, вони невеликовні. Що ти віриш? Ще не один не вилікувався. А інший каже, ранами Ісуса ти можеш бути зцілений. А інший каже обітницю Божу і Слова Божого, що Господь є все могутній. Якщо все, значить все. Нічого нема неможливого для Господа. І кого слухаєш ти? Кого слухаєш ти? Кого ти слухаєш, те ти й говориш. А що ти говориш, те ти й маєш. Тому так важливо будувати себе і збудовувати своєю мовою. Чи робимо ми це? Цікава річ, що між вірою в серці і тим, що ми говоримо, є взаємний зв'язок. Він дуже цікавий. Якщо ми більше в щось віримо, то більше про те говоримо. І якщо ми більше про щось говоримо, то ми більше починаємо в те вірити. Спочатку раз сказав, так обережно, як ніби спробував, потім два, три, потім починаєш проголошувати це раз по раз, і зрештою починаєш вірити в це. А коли ти в це починаєш вірити, ти ще сильніше і впевненіше починаєш говорити про це як факт, хоча цього ще не сталося. Який чудовий зв'язок. Старші люди пам'ятають епоху Радянського Союзу, в якій ми жили.
І це прямий просто приклад того, що цей принцип працює. Коли вони кидали клич з такою вірою, що поїдемо, піднімемо Сибір, побудуємо БАМ, і всі з такою романтикою їхали туди, в ті холода, в ті болота, і там в те жахливе життя. Але це було слово віри. Вони казали, давайте, поїхали, буде хороше, піднімемо наш край, нашу країну, нашу батьківщину піднімемо. І всі їхали, вони вірили, вони повторювали, що так і буде, дійсно. І вони підняли, скажу вам. За 20 років після революції до війни така була індустріальна країна, Радянський Союз, що рівних не було по швидкості розвитку. Стільки доводилось вивозити всього, коли напала Німеччина на Радянський Союз з України, евакувати туди, це було стільки всього за 20 років. Тому що була правильна риторика, тому що в людей була віра, люди говорили всі одинаково, і гасла були з вірою, і вони повторювались, і вони отримували. І сталося їм. 20 років України, 21 рік, невнятні гасла, а якщо вони і є, то що ви повторюєте на кухні? У вашій кухні, чи в тролейбусі, чи на базарі, чи будь-де. Ми чуємо тільки нарікання. Всі не такі, все не так, нічого в нас не вийде. То те не таке, то те хотілося більше. Тобто жодної людини нема з позитивним сповіданням. З позитивним сповіданням, що ми збудуємо цю Україну. У нас буде це. І кидають гасла політики, що справді, ніби будять віру. Ви знаєте, коли йдуть тільки слова без віри, то теж нічого не буде. Я знаю таких віруючих, які приходили в салони автомобільні і казали, в ім'я Ісуса, цей автомобіль буде мій. Я вірю в це, він буде мій, але в серці віри не було. То можемо таку мантру говорити тисячу разів, що ми збудуємо Україну, а в серці не мати віри, ми нічого не збудуємо. І зрештою часто так і буває, тільки гасла на мітингах чи ще десь, і далі гасел, віри немає, а серце гниле, а серце злодійське, корумповане. Але коли є в серці віра і є правильне сповідання, є правильне говоріння, тоді все станеться. Перші вірші Святого Письма, книга «Буття», перший розділ, є чудовий приклад тому. Так було у Бога. Написано в Біблії, що спочатку створив Бог небо і землю, земля була безвидна і пуста, і вона була просто бездна, нічого не було, хаос повний, але були біси тут. Сюди був скинутий сатана з бісами. І ото їхній почерк і їхня робота – робити кашу і негатив, робити безпорядок і рейвах. І Дух Божий носився над цією бездною. Тобто Бог там був. Бог там був, але нічого не змінювалось. Коли Христос є в твоєму серці, а життя твоє все одно безтолкове, бідовий, ти хворий, бідний, розбитий і ніякий, чогось тобі бракує. Оце чогось я тобі проповідую сьогодні. І наступний вірш Біблії каже, можеш відкрити твою Біблію? Дуже легко читати, перша сторінка. І сказав Господь, він сказав, хай станеться, хай стане світло. Він сказав, хай стане. Ти маєш сказати твоїй проблемі. Якщо ти християнин і знаєш, що Бог живе в твоєму житті, ти ходиш до церкви, а нічого не міняється, нічого не виходить, тільки розбите корито щодня, то варто тобі відкрити твій рот і вивільнити твою віру з твого серця. Повне серце віри, а уста замкнені, уста мовчать. Ти мовчиш, ти не сповідуєш тої віри, слова віри, яке ти маєш в своєму серці. Почни говорити проблемі, почни говорити хворобі. Ця хвороба, от вона в мене є, мені кажуть, такий діагноз. І я просто відкриваю рот і кажу, хай стане здоров'я в моє тіло. Хай піде геть в ім'я Ісуса ця болячка. І дивіться, який порядок. Бог був там, де була проблема.
Потім він сказав, потім сталося те, що він сказав, і потім він побачив, що це дуже добре. Друже мій, Бог є в твоєму житті. Сьогодні час тобі сказати, і я тобі кажу велику, велику, благословенну, добру новину. Що більше будеш казати, то ближче й станеться. Починай казати, і станеться. Кажи, кажи, говори, говори позитивне сповідання, говори про своїх діток, що вони благословенні, хоч вони, може, десь там щось і не вміють, хвали їх, говори про своє життя, що ти щаслива людина, говори про Україну нашу, що вона процвітаюча держава, вона процвітаюча країна, наш народ щасливий, ми радісні люди, ми забезпечені, у нас заробітна плата 10 тисяч доларів, говори це. У мене буде заробітна плата 10 тисяч доларів. Встань зранку, прокинься, прослав Господа і скажи це. Скажи це. Почнеш казати, з'явиться віра. З'явиться віра, почне сказати ще більше і з більшою владою. І тому, що те, що ми кажемо, воно здобуває владу. Просто ідея віртуальна, вона нічого не варта. Коли її озвучують уста, вона набирає якби тіла. Віртуальність набирає реальності. Коли ми ще раз це кажемо, ми вже підживлюємо, даємо енергії. Коли ми ще раз це кажемо, ще більше. Воно починає виростати, зрештою ми вже бачимо щось окреслене, що як реальність. І невидиме стає видимим. Чому б не зробити тобі це, якщо в твоє життя прийшла проблема, прийшла хвороба, чи залежність, чи в стосункових проблемах щось в тебе. Як правило, ми як в хаті в себе думаємо, хто кого переговорить, той переміг у спорі. Чи чоловік, жінку, чи навпаки, чи діти, батьків і так далі. І це неправильно. А краще замість того, щоб щось доводити, взяти свій верх, говорити «мир в моїй хаті», встати і сказати «мир в моєму домі від сьогодні». Сьогодні цілий день в моїй хаті буде мир і не буде ніякого скандалу. І так кожен день. Сьогодні в моїй хаті буде хліб і буде всього вдосталь на моєму столі. Сьогодні в нас буде хороша погода, сьогодні в нас буде благословенний день. Говоріть позитивне сповідання. Позитивне сповідання – сформовує позитивне життя. Негативне сповідання формує негативне життя. На жаль, формат нашої програми не дозволяє говорити більше. Скажу вам тільки те, що так само, як негативне сповідання і те, що ми несемо негатив своєю мовою, воно звужує ваші можливості, їх стає менше і менше, так само і позитивне сповідання, воно розширяє ваші можливості, збільшує їх. Тому говоріть більше добрих слів, ніж поганих. Особливо, коли це стосується вас, особливо, коли це стосується якихось справ, особливо, коли це справді доленосні речі якісь. Не нарікайте, не повторюйте навіть те жахливе, що ви бачите своїми устами. Не давайте йому життя тим, що ви сказали про це. Промовчте про це. Навпаки, скажіть, ні, так не буде. Бог сказав темряві, хай стане світло. І ти скажи твоїй темряві, хай стане перемога тут. І кажи так тисячу разів, кажи мільйон разів. Не знаю, мільйон разів можна сказати чи ні. Але як крепко допекло, то кажи. Гарантує Слово Боже. Будеш казати, будеш мати перемогу. Може, вона прийде не швидко, але вона обов'язково прийде. Жодна проблема не є нескінченою. Кінець є. І він за Богом, якщо довіришся йому. Хай благословить тебе в цьому Бог. Якщо вам важко це зрозуміти, приходьте до нас на служіння в церкву Царства Боже в Луцьку по вулиці Конякіна, 39А, або телефонуйте нам 28-43-28 у Луцьку, це стаціонарний телефон. Заходьте на наш сайт, шукайте наш, та особисто приходьте, зрештою, ми послужимо вас. У нас чудові служителі, які своїм досвідом знають, що це справді працює. Хай ваше серце буде наповнене вірою, а уста хай говорять позитив. Амінь. У моєму житті, як і в кожної людини, було багато злетів і падінь, було багато радості і сліз. І я зараз хочу з вами поділитися з однією з таких історій, яка була в моєму житті і яка докорінно змінила моє життя.
Я вийшла заміж дуже рано, і від раннього шлюбу у мене нічого доброго не вийшло. У мене ріс син, і бувало таке в житті, що на межі розпачі і розчарувань я вже не знала, до кого звертатися, що діяти, що робити, хто б міг мені допомогти. По певних причинах я лишилася без роботи і нависла наді мною така хмара непорозумінь в сім'ї, які переростали в часті скандали, а іноді в бійки. І мені здавалося, що всі хмари були здійснені, згущені саме наді мною. Одного разу, коли я приготувалася до великого свята Пасхи, я впала перед Богом на коліна, тому що я знала, що тільки Він, один єдиний Бог, може знайти рішення в цьому питанні. І я розкрила своє серце перед Богом, розкаялася в всіх своїх гріхах і попросила в Бога, щоб Він допоміг мені в вирішенні фінансового питання, в вирішенні матеріального питання і в питання житла, тому що жити в одній квартирі з чоловіком, яким я прожила 17 років, було вже не то, що важко, було важко дихати навіть тим повітрям одним з ним. І я плакала перед Богом, і я дуже зраділа, коли сам великий Бог прийшов до мене для того, щоб втішити мене. Я думала, як же Бог може вирішити моє питання, коли Він не знає мене. Але я тоді помилялася, тому що Бог знає кожного з нас поіменно. І Бог дав мені таку ідею хорошу, яка за 3 місяці буквально перемінила моє життя. Господь дав мені роботу, тому що я в Нього просила цю роботу. І я навіть не думала, що Богу можливо в такий короткий термін, на протязі 3 місяців, дати мені житло, і не одне, а 2 квартири Бог дав мені можливість купити. Бог дав мені купити можливість машину, бус для того, щоб заробляти на своє життя, дальнішу працю, щоб я могла допомагати іншим. І я зрозуміла, що все, що є на землі, належить нашому великому Творцю. Я схилила свою голову недаремно, тому що я звернулася до самого сильного і могутнього Бога в світі. Як я сказала, що все земне, все багатство, все серебро і золото, як написано в Біблії, належить тільки йому. Він чує своїх дітей. Він приходить до нього на допомогу тоді, навіть знаючи всі наші проблеми, він хоче і чекає від нас того, щоб ми відкрили своє серце, щоб ми відкрили свою душу. І я не зовсім не жалкую, що я зробила цю зміну в своєму житті. Я стала вільною від гріха. Я знаю, що я викуплена, тому що сам великий Творець, Ісус Христос заплатив за мене велику ціну. У мене зараз в житті все нормально, в мене є прекрасна робота, в мене є хороша сім'я, в мене є син, за якого я молюся, і за його сім'ю, за яких я молюся кожного дня, для того, щоб вони прийшли до покаяння, для того, щоб вони отримали той великий дар спасіння, який маю я. Я дякую Богу за його велику милість і любов до мене. Амінь.